Безкоштовне перебування в Польщі для біженців з України відміняється. Ну що ж, друзі, ви вже чули про те, що українським біженцям, українцям не продовжують легального перебування, якщо ж ви не скористаєтеся дозволом, який дозволить вам перебувати на території Польщі. Це дозвіл ЕТІАС. Якщо ви мені не вірите, то тискайте подобайку, підписуйтесь на канал, діліться це відео з іншими. Адже як і вчорашньому відео. Про вручення повісток в Польщі сьогодні я вам показую друзі чергове відео і далі вам його прокоментую, яке мені надіслали друзі наші підписники, і продовжують надсилати. Як завжди, я розвію фейк. Безкоштовне перебування в Польщі для біженців з України відміняється від початку 2024 року. Щоб перебувати в будь-якій країні ЄС, потрібно мати додатковий дозвіл, так званий «етіас». Він буде видаватись на три роки. Для його отримання потрібно подати заявку на сайті та подати наступні дані. А також друзі, я знаю, що багато з вас переказують кошти з Європи в Україну, зокрема з Польщі в Україну. І ви знаєте, що я підтримую компанію TransferGo, бо вона має, по-перше, блік, який так нам полегшує життя, що виводити шість цифр і не треба жодних реквізитів вашої карти польської вводити. Тільки вводите реквізити української карти, воно все записується, і ваші кошти моментально полетіли в Україну за декілька секунд. Ви бліком собі підтверджуєте всі платежі. Плюс ви маєте можливість запросити друга, і фактично це як бізнес. Тому що якщо ви запрошуєте друга, він переказує суму більше як 500 злотих, ви отримаєте одразу 22 євро. Для вас це великий плюс. І знову ж таки, якщо ви живете в великому місті, ви робите переказ за допомогою TransferGo, то на першу поїздку Bolt ви отримаєте 40% знижки. Це додаткова акція, яку організовує TransferGo. Тому користайтеся, так як я це роблю. TransferGo, і посилання ви знайдете в описі до цього відео. Діліться з іншими, запрошуйте інших. І отримуйте за це ще й бонуси. Тож це друзі робить та для чого створюються телеграм-канали, і як ви розумієте, за допомогою нейромереж навіть. Маленька дитина, який ще не має 18 років, може змонтувати це відео і виставити його в інтернет і вводити дорослих людей в оману. Тому що також досить багато шириться інформація про те, що після 10 січня перестануть е чоловікам видавати закордонні паспорти. Це також неправда, друзі, як і неправда, той документ із сервісного центру ДП це документ, який був опублікований і який я також вчора вам коментував. Тому що це все, друзі, поширюються російські фейки, або ж хтось хоче на цьому. Не знаю, підзаробити, напевно, і користуються добротою звичайних людей. Ви потім переходите в посилання в шапці профіля і переходите в телеграм-канал. Ці відео зширяться не тільки Тіктоком, не тільки Інстаграмом, а й іншими соціальними мережами. І на щастя, на щастя якби я не публікував та мої колеги таких подібних відео і не коментував їх, то б ви не знали реальної правди. Тому що багато з вас, друзі, пишуть мені реально, і я ж не приховую того, що. Мене також ображають за те, що я виставляю це відео. Хтось мене називає хайпожором або ж е, хай. Лайкометом або ще якось інакше, мені дуже подобається читати ці коментарі, адже хейтери, люблю вас, і ви просто додаєте мені драйву продовжувати це робити все більше, щоб вам ще більше насолити, щоб ви ще більше почали писати. Також хочу вам, друзі, повідомити про легальне перебування, чи його продовжили чи ні. Його не продовжили, але ми все ще чекаємо. Також я хочу вам сказати, якщо у вас закінчується закордонний паспорт. Ви повинні його продовжити. Якщо у вас закінчується карта побита, ви повинні подаватися на нову карту побиту. Також хочу прокоментувати, друзі, про анекси до умови в 2024 році. Не всім будуть роботодавці давати анекси, тому що ну і підписувати з вами, тому що в деяких умовах може бути вказана така інформація, що у вас вказана мінімальна заробітна плата, яка. Вказана за в конкретному році. Тобто, якщо в цьому році вже така мінімальна зарплата, то умова не міняється, а просто залишається стара умова, бо там прописано все чітко так, що не потрібно змінювати умови і додавати анекс. Але в деяких випадках треба анекси, якщо у вас конкретно цифрами прописано, яка мінімальна заробітна плата. В цьому випадку ви підписуєте з роботодавцем анекс, і якщо ви подалися на карту побиту, то вам потрібно донести цей анекс до вашого інспектора, тобто до уже до для того, щоб потім не було проблем. Із видачою децизії, яка може бути негативною. Хоча я думаю, що вам, інспектор, сам може подзвонити навіть сказати, щоб ви донесли нову умову. Хоча обов'язок лежить, я так думаю, по вашій стороні. Але, експерти, поправте мене, будь ласка, я впевнений, що багато хто з вас дивиться моє відео, і ви мені напишете про це. Ну і звісно ж, друзі, я хочу вам всім подякувати за те, що ви слідкуєте за мною. Я читаю всі ваші коментарі, і я вдячний вам за велику підтримку. Ту, що ви виражаєте. На жаль, я ще не, не виздоровив. Я ду, думаю, ви чуєте, що я через ніс говорю. Але ці борози, і у нас було, до речі, мінус 17 сьогодні в баліцях. Ви напишіть, скільки у вас було у вашому місці, і чи завелась у вас машина, автомобіль. Тому що у мене без проблем. Хоча я сумнівався, ну але все закінчилося добре. І хочу вам сказати сьогодні, що капець, що робиться в Варшаві, тому що там зараз протести, 300 людей зібралися біля палацу президента, тому що затримали двох політиків Каміцького і Вовщика, яких підозрюють друзі, в тому, що вони робили оборудки із земельними ділянками. Ви бачите, друзі, що робиться не тільки в Україні в депутатів затримують, а в Польщі також. І Їм загрожує до двох років ув'язнення за ті оборудки, які вони робили. Проте, Президент Польщі стріляє собі в коліно. Мені так здається, бо він захищає їх і говорить, що вони не винні, і тому він їх притримував у себе в палаці. Але, на жаль, поліція знайшла їх там, вручила підозри і забрали їх. Ну і через це протестувальники от вийшли на вулиці. Їх аж 300 штук знайшлося. 300 чоловік. Подивимося, чим це закінчиться. Президент Польщі Анджей Дуда навіть спілкувався вчора чи позавчора із Маршалком Сейму Холовнією, який також є актором, хоча є тепер маршалком Сейму, керівником уряду. І бачите, в Польщі не дуже сильно все відрізняється, як в Україні. Тут також актори приймають владу, і він, до речі, провадив Україну Польща має талант, якщо хтось не знав. Мені він подобається і я вважаю, що він буде наступним президентом. А ви що думаєте? Якщо ви живете в Польщі, пишіть в коментарях свою думку. Ну і на сьогодні в мене все, друзі. Друзі, дякую всім за перегляд і побачимося в наступному випуску.